Чемпион украинской молодежной хоккейной лиги. Среди юношей 2007 года рождения клуб «Морские волки» в Одесском дворце спорта в ближайшее время не сыграет. Это связано с несколькими причинами. Во-первых, сезон 2021 в УМХЛ официально отменен. Чтобы поддерживать форму, одесская команда играет товарищеские турниры «Приднепровская лига» и «Карпатская лига». Чтобы стать хозяином соревнований, по крайней мере, на один тур, Одесса должна принять 5-6 коллективов, которые за 2 игровых дня проведут между собой более 10 матчей. Одесский дворец спорта не готов отказаться от коммерческого проката льда ради детского хоккейного турнира. На жаль, ни 7-й, ни 8-й. Напевно, не зміг нікого запросити из-за того, що їхати на дві гри команди зараз не дуже сильно хочуть. Не хочуть приїхати, зіграти більш-менш хоча б по 3 ігри, а то і по 2 в день. І ми не можемо цього. Ми не можемо цього надати, тому, напевно, десь більше нас запрошують кудись. Ми наразі від моменту, як настав карантин, тобто в нас, в принципі, нічого не помінялося від лютого місяця. Ми тренуємося в штатному режимі. Якщо в нас є якісь моменти, то ми їх обговорюємо, але в цілому ніяких таких змін, яких там, можливо, хтось обіцяв, ніяких змін немає.